Гість нашої студії сьогодні Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти. Добрий день. Добрий, вітаю. Дякую, що завітали до нас у студію. Ну от, власне, побачили ми зараз сюжет нашої Ірини Іванової. Вона каже, що підозрюють за кордоном більше 4000 дипломатів російських в шпигунстві. А наскільки от ця російська шпигунська мережа може бути розвиненою? Може бути так, що майже всі дипломати можуть рахуватися шпигунами. Може бути так, що майже всі люди, російські, які, да, майже всі росіяни, які представляють офіційно державу як дипломати, або державу і економіку як бізнес, це економічні місії, економічні організації, або навіть делегації в спортивні товариства, в спортивні організації, які, здавалось би, просто там тренера, спортсмени, лікарі, методисти, вони всі можуть виявлятися тепер у майбутньому тими, кого ставлять у список шпигунства. З чим це пов'язано? З тим, як було в Радянському Союзі, коли нема демократичного суспільства, коли немає професійних сфер, коли немає ринкової економіки, коли все залежить від держави і все контролюється державою, до вас приїжджає в гості будь-який сільський голова, він може бути давним-давно завербований агент КГБ, тобто голова сільської ради по Радянському Союзу. До вас приїжджає в гості тренер, методист, який там займається там масажем в роздягальні і там методичним супроводом спортсменів. А він виявляється наглядач від КГБ за спортсменами. Я нагадую радянську ситуацію, як це було в Радянському Союзі. І ми ніколи не могли розуміти, хто з них реально, пам'ятаєте, ці навіть комічні фільми от в Радянському Союзі про це знімали. Ми реально не могли розуміти, хто із них кагібіст, а хто із них реально професіонал цієї сфери. Причому люди працювали інколи роками на дві галузі, тому що це була велика, всепроникна система. Росія повторює цей шлях. Тобто розбудовує ФСБ, розбудовує взаємодію з російською цією спецагентурою всіх цивільних людей, знімає з них інформацію, не дає можливість їм вільно висловлюватися, їх залякує, використовує, дає їм зверху імперативні вказівки. І таким чином будь-який росіянин, який будь-що представляє за межами російської країни, може виявлятися цим агентом. Тому насправді ця от оцінка про те, що це кілька тисяч людей, це ще така занижена з міркувань того, яку резидентуру взагалі Росія вибудовує. А якщо подивитися, якою кількістю людей вони можуть користуватися, то це взагалі колосальні величезні цифри. І тому, в принципі, ці хвилі висилки дипломатів, вони передбачають і зменшення їхньої взагалі оцієї от розвідувальної активності. Бо розуміють усі прекрасно, що чим менше взагалі буде росіян за межами Росії, тим менше всякої різної розвідувальної інформації вони будуть збирати і допомагати Путіну воювати з усім світом. Але що цікаво, в цьому кейсі, який розібрала британська судова система, є про методи. І це дуже смішно. Тому що виходить, що в сучасному світі, коли там супутники, електронні системи стеження, величезні комп'ютерні всякі різні ока, через які люди бачать все, що відбувається, вони досі по-старинці наймають охранників, які знімають і клацають, мають пересилати файли. Це дуже смішно. Дуже видно, як відстала насправді Росія, як вона все більше відстає. Вони, звичайно, хочуть зараз компенсувати, власне, електронними всіма можливими системами стеження за всім світом і збором інформації у зв'язку з тим, що їхніх людей стає все менше. Але я думаю, що світ і цьому приділить необхідну увагу. Просто до війни в Україні не так сильно приділяли увагу цьому. Але продовжують от вони вербувати закордонних громадян, от як зараз було в сюжеті? Да, це правда. Тобто, насправді, і українські громадяни, які виїжджають за кордон, і російські громадяни, які тікають з Росії, спецслужби вербують за таким самим принципом, як і зараз показували у цьому судовому кейсі, знаходять людей, які мають певні погляди. От, тобто, люди, які самі формують свою таку добру позицію по відношенню до Росії, русофілів. Тобто людей, які мають якісь такі добрі почуття до того, що там відбувається. А це ж об'єктивно, хтось міг бути в Росії, щось йому сподобалося, мав якийсь товар, книжку якусь прочитав, ніколи не був в Росії. Пам'ятаєте, в Радянському Союзі в світі була величезна кількість прихильників Радянського Союзу, які ніколи в Радянському Союзі не бували. І їхня прихильність ґрунтувалася на тому, що вони реально не розуміли і не знали, що там відбувається. Тобто з різних обставин можуть бути люди, які мають добрі, теплі почуття, або якусь згадку, або щось їм подобається. І агенти знаходять цих людей і роблять їх такими різноманітними. Це один із принципів вербовки. От, до речі, стосовно цих от теплих поглядів, бік Росії, один з лідерів ЄС, це Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, він має такі проросійські погляди. Як ви вважаєте, це все-таки
От його проросійські погляди, чи це тиск Росії на нього? Це прагматика і гроші. Ну, тобто, якщо згадати біографію Орбана і подивитися, який він був в молодості, як він вимагав з Угорщини виведення радянських військ достроково, раніше, як вони з молоддю розписували стіни в Будапешті про те, що, грубо, по-українськи це буде звучати «москалі геть». От, тобто, якщо подивитися його радикальні, націоналістичні, угорські настрої, подивитися, як він робив внесок разом з іншими угорськими діячами в пам'ять 1956 року, коли Москва придушувала фактично угорців, робила репресії і так далі, то видно його істинні погляди. А на посаді прем'єр-міністра видно, як він перетворився в такого прагматичного, цинічного ділка, який за гроші, за економічні речі, за преференції і за торгівлю з іншими країнами, за виторговування своїх інтересів, готовий із Путіним сфоткатися і так далі. Ну, те, що він внутрішньо думає про них, і те, що реально він робить, воно відрізняється. А от коли ми говоримо про вербовку людей до складу, власне, російських таких напіврезидентів, бо це ж не зовсім шпигуни. Це люди, які працюють зі шпигунами, люди, які працюють по передачі інформації. То там мова йде про тих людей, які от вірять реально в те, що там в Москві якісь добрі погляди, якісь там добрі речі, щось у них хороше. Тобто вони реально русофіли. А Орбан не русофіл. Орбан – це такий цинік, прагматик. От, у нас в Україні таких було повно політиків, згадайте. От, до Москви їдуть, до Америки їдуть, до Британії їдуть, потім хопа. Ти був проєвропейсько проінтегрований, раптом дуже сильно проросійсько інтегрований. Тут ситуація якась політична міняється, у нас погляди громадян помінялися. Хопа, людина вже на Майдані, чи людина вже там, ну, якось показує, що вона інших поглядів. Куди коливається лінія, куди коливаються економічні інтереси, політичні, електоральні інтереси, туди він коливається дружно разом з лінією народу. А щодо Лукашенка, куди він коливається? Та він враження про те, що він одночасно вже і, знаєте, і в заручниках, і агент, і людина, яка просто зрадила свій народ. Людина, яка просто продала свій народ, ну, з потрохами. Якщо на початку своєї кар'єри було враження, що да, він дійсно там коливається, якось там, балансує, що він намагається знайти якісь інтереси, то після того, як весь його білоруський народ висловився про те, що ти не наш президент, а він вирішив піти фактично вбивствами, репресіями, тисячами людей вигнати з країни і тисячі людей посадити за грати, величезна кількість білорусів, просто зламані їхні долі і так далі, він сказав, хай буде на російських штиках, на російських автоматах, на російських спецслужбах, на російських силовиках, але я залишуся вашим все одно президентом. Він після того не може вважатися лідером народу. Отут різниця все-таки між Орбаном і Лукашенком колосальна ще й в тому, що Орбан все-таки, його за нього угорці голосують. Ну, тобто він електоральний лідер. Білоруси давно сказали своє геть Лукашенко, а Лукашенко сказав, хай буде руками Путіна, але я змушу вас вважати мене своїм президентом. А хто не згоден, буде вбитий, знищений, покалічений, посаджений, вигнаний з країни. І тому тут, знаєте, уже ми не можемо говорити про того старого Лукашенка, про якого інколи згадує український народ, про те, що він там балансував, намагався знаходити схід і захід, там щось там торгувався і так далі. Він зрадник. Він зрадник насправді людства, він зрадник конкретно білорусів, і насправді він навіть зрадник самого себе. Бо навіть той Лукашенко, який є зараз, це не той Лукашенко, який був колись. А те, що зараз відбувається в Білорусі, що там знаходяться російські війська, ну, можна сказати, що де-факто Білорусь теж окупована? Я так вважаю. Я вважаю, що Білорусь окупована точно так, як Придністров'я, так само, як Абхазія, як Північна Осетія. Я вважаю, що після нашої перемоги ми повинні ставити перед питанням, власне, реконструкції і дестройту, тобто знищення Російської імперії, ми повинні ставити питання про те, щоб зникли колонії, які має Росія. Росія вибудовує у сучасному світі, так як по старинці це була імперія, і будує колонії, ресурси різні, де вона висмоктує різні ресурси або користується територіями. І це вже вийшло за межі Європи. Це пішло, це Сирія, це Африка. Тобто Росія фактично відновлює цю політику Радянського Союзу, лізти своїми брудними пазурями в різні куточки світу, висмоктувати звідти гроші, корисні копалини, власне, підпалювати там бойові точки і так далі. А Білорусь – це взагалі їхня військова база. Вони її настільки окупували, що вони використовують її вільно, як прохідний двір, і роблять що завгодно. Якби це було інакше, то ми б зараз хіба переживали з приводу того, що ж ці п'яні росіяни 23 лютого, в день февраля, зараз нап'ються, і що вони знову тнуть. Бо ми знаємо, як минулого року, в ніч з 23 на 24 лютого, що вони зробили? Широкомасштабне вторгнення, відсвяткувавши День Червоної армії, і потім, ну, здійснили фактично, ну, підпалювання війни у світовому масштабі. Тому і це відбулося, цей масштаб відбувся завдяки тому, що Білорусь окупувала.
окупована. Він віддав Лукашенку свою країну в окупацію, повне користування Путіну, тільки за те, щоб номінально вважатися далі президент Білорусі. Ну, до речі, зараз Лукашенко знову полетів до Путіна на зустріч. От, як ви вважаєте, чим може закінчитися ця зустріч, які будуть там заяви лунати? Я, як і більшість українців, з одного боку розподіляю переживання, що наче як президент Білорусі летить перед 23-24 до Москви, і ми розуміємо про те, що це вторгнення було широкомасштабним, в тому числі завдяки тому, що пішли зі сторони Білорусі на столицю, і це сковувало наші ресурси і так далі. Але, дивіться, минулого року нас попереджали британські, американські, різні західні розвідки про те, що от-от вони до нас підуть. Зараз цього немає. Я роблю внесок у те, щоб трошки зменшити паніку, бо, вибачте, немає підстав для паніки. І я поясню навіть чому. Навіть не тому, що нас не попереджають якісь розвідки, а тому, що ми зовсім інші. Через рік після того, що з нами відбулося, через рік після того, як у нас у селах і містечках формувалися добровільні формування територіальних громад, у нас мережа територіальної оборони, у нас надзвичайно збільшені прикордонники, сили спеціальних операцій. Слава нашим Збройним силам, які за цей момент зробили величезні організаційні висновки. У нас в прикордонниках величезна кількість підрозділів. У нас і контрозвідники, і ігрушники, і наші спецслужби. Багато всіх силових підрозділів, навіть важко згадати, Нацгвардія формує нові батальйони. Я впевнений, що якщо росіяни через Білорусь, через Північний Схід, там Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, попробують відкрити нові ділянки фронту, то наші воїни, наші захисники за підтримки українського народу, найактивнішої частини волонтерів, нас усіх з вами, які можуть мінімум там дати пожертву або зробити, виконати функції цивільної оборони, або інструкції, щонайменше, виконати, які нам даються для того, щоб ми зберегли наше життя, ми будемо спільно, колективними зусиллями, впевнений, прямо їх там ховати на кордоні. Їм не світить цього разу. Просто забудьте, вороги, про те, що вони підійдуть кудись близько до Чернігова, що вони пройдуть через Суми, чи вони там доберуться до передмістя Києва. Ми зовсім в іншій ситуації. Наші захисники і сили оборони. Я людина, яка відвідує громади. Я не можу говорити як військовий, тим більше не можу давати ніяких даних, які можуть пошкодити нашій обороні. Але так загалом можу сказати про те, що інколи навіть от люди, які зараз вибудують цю оборону, навіть кажуть про те, що та йдіть уже, переконайтесь, побачите, наскільки ми за цей момент інші і зміцніли. Ну це жарт, звичайно, не треба нам, щоб відкривалися ніякі ділянки фронту. От я впевнений, що ворог здатний вже промоніторити і зрозуміти. Але якщо вони вже будуть такі, от в п'яному угарі, от якщо вони вже будуть зовсім такі, що вони не зрозуміють, що вони тоді не змогли, а зараз тим більше, і спробують що-небудь робити, я впевнений, що там і на кордоні наші захисники їх і поховають. Але от наша розвідка повідомляє про те, що там готується і Путін може оголосити другу хвилю мобілізації. А як на це відреагують самі росіяни? Але дивіться, якщо він і оголошить хвилю мобілізації, то це вже не під ці числа, тобто це вже якісь великі орди і толпища не зможуть іти зараз. І ще питання, куди він використає цю мобілізацію. Стільки наших воїнів гине зараз на гарячих ділянках фронту, де наступають росіяни, що виникає питання, а скільки ж гине з їхнього боку? Товариш вчора приїхав, близький мій товариш, приїхав із лінії фронту, відвозили черговий вантаж. Він каже, це не інтернет, це не меми, це реалії. Наші ложать їх величезною кількістю, але просто так багато гине з їхнього боку людей, що з нашого боку, по ходу, вони зачіпають когось пораненим, когось, вбивають з нашого боку. Чому з нашого боку так багато трат? Бо з їхнього боку це просто хмари, толпіще. І може виникнути так, що якщо вони зроблять якусь нову мобілізацію, тут треба розбирати, звичайно, з військовими експертами, але з практики того, що от ми бачимо, інколи допомагаючи як волонтери, я бачу, що вони, можливо, просто будуть закривати те, що вони зараз втрачають. І це ніякі не нові ділянки фронту. А народ, звичайно, їхній, на певні сотні тисяч загиблих може зрозуміти про те, що їх просто утилізовують. Давайте детальніше поговоримо про те, що відбувається в російському соціумі, але спочатку подивимося короткий матеріал. Росіяни перестали бачити своє майбутнє з Росією. Все частіше громадяни країни, терористки намагаються знайти варіант, як отримати паспорт іншої держави. Як вони це роблять, та чи все так просто? Юрій Куций дослідив. Війна змінила все. Якщо ще півроку тому росіяни пишалися собою, то зараз про своє громадянство вони воліють забути. Або і зовсім виїхати з Федерації та отримати громадянство іншої країни.
Ось, наприклад, наприкінці грудня минулого року російський інженер-авіатор попросив притулок у США в обмін на секретну інформацію про новий проект Росії. Про це повідомив сайт Yahoo News з посиланням на звіт прикордонно-митної служби та на джерела в американській розвідці. Чоловік разом із родиною прибув на броньованому позашляховику та попросив дозволу на в'їзд до США, оскільки побоювався переслідувань за участь у протестах проти Путіна на підтримку ув'язненого російського дисидента Олексія Навального. Потім він сказав представникам прикордонно-митної служби, що має інформацію, яку розшукує уряд США. Звичайно, таким персонажем зацікавилися федерали. Він розповів, що був інженером-будівельником і що його попередня робота включала роботу з 2018 по 2021 рік у створенні конкретного типу військового літака на авіаційному заводі Туполєва в місті Казань. Також він описав тип літака як штурмовик і сказав, що він називається «Білий лебідь Ту-160». Мовляв, це буде найбільший військовий літак. Близько півтора тижня представники прикордонно-митної служби і Міністерства внутрішньої безпеки перевіряли дані про чоловіка. І приблизно 11 січня він був визнаний таким, що заслуговує на довіру і потенційно цікавий для США. Як наголосили джерела в уряді, росіянина було передано до ФБР для подальшого допиту. Чи то совість замучила, чи злякалися за своє майбутнє. Співробітник ПВК Вагнера і співробітниця ФСБ попросили політичного притулку у Франції. Про це The Insider повідомив засновник правозахисного проекту «ГУЛАГу НЄТ» Володимир Осечкін. Одна людина має відношення до роботи штабу і команди Пригожина, друга – співробітниця ФСБ. Зараз кожен із цих людей даватиме свідчення про військові злочини. Сподіваюся, в них буде можливість співпрацювати з міжнародним розслідуванням і надавати свідчення щодо Євгена Пригожина та інших осіб путінського режиму. Їх свідчення можуть допомогти розслідуванню військових злочинів країни-терористки. Але що робити росіянам, які не володіють важливою інформацією? Народжувати. Не в Росії. Так понад 5 тисяч вагітних росіянок прибули до Аргентини за останні місяці. Лише на одному рейсі у минулий четвер було 33 жінки на останніх тижнях вагітності, повідомили чиновники. Проблема полягає у тому, що вони приїжджають до Аргентини, реєструють своїх дітей як аргентинців. Наш паспорт є дуже престижним у всьому світі. Він дозволяє в'їжджати до 171 країни без візи. Бонусом є і те, що батьки дітей, які народились в Аргентині, також мають право на постійну посвідку на проживання в країні. А потім навіть можуть отримати аргентинський паспорт. Як заявила Каріньяно, все це викликає занепокоєння у аргентинської влади. І тепер за фактом такого виду туризму розпочато розслідування. Донедавна був у росіян і простіший варіант – купити громадянство. Але і це віконечко зачиняється. Однією з перших країн стала Чорногорія. Там закрили програму золотих паспортів, тобто надання громадянства в обмін на інвестиції в економіку. Про це уряд країни повідомив Єврокомісію. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Я нагадаю, гість нашої студії сьогодні Олександр Солонтай, директор програми практичної політики Інституту політичної освіти. Пане Олександре, ну от бачимо, що росіяни не всі, але багато намагаються втікти зі своєї країни в інші. Власне, від чого вони біжать? Від цієї мобілізації чи від чогось іншого? Від мобілізації також, але треба розуміти про піраміду суспільства і про верхушку, є верхній рівень. Ті, які, грубо кажучи, розуміли і задовго до 24 лютого про те, що Росія йде не туди, і деякі з них навіть в тюрмах опинилися. Тобто виступали проти режиму Путіна і так далі. Є ж такі. Так. А є люди базові, низи. Коли ми говорили про те, що от одна хвиля мобілізації, друга хвиля мобілізації, третя хвиля мобілізації, вони зрозуміють нарешті, і вони там щось зроблять у середині Росії і так далі. Перше, розуміти треба, що ми до цього ще не дійшли. І ще, можливо, одна-дві хвилі мобілізації, величезна кількість втрат на фронті, і тоді, можливо, в Росії самі зашевелиться. Що всі росіяни візьмуть, сорвуться і вийдуть за межі країни, такого теж не буде. Тобто все-таки кінцева ставка має бути на те, що там всередині Росії відбудуться або кризові процеси, або якщо вони не зрозуміють, що вони не праві, то щонайменше там всередині виникне якийсь додатковий конфлікт. От до цього рівня ми ще не дійшли. Але як і в кожному нормальному суспільстві,
колишнє нормальне суспільство, ні, воно ніколи нормальним не було. Але в кожному суспільстві, яке розвивається, виникає оця частинка нормальних людей, які починають інакше мислити і так далі. І в кожному цьому суспільстві завжди є відток. Ми теж знаємо в Україні, як люди тікали від бідності, як люди роз'їжджалися по всьому світу на заробітки і так далі. Ми втрачали мозги і так далі, і так далі. Це взагалі наша спільна радянська спадщина. Як тільки розвалився Радянський Союз, з різних країн пострадянського простору люди витікали, виїжджали і так далі. З Росії була певна затримка. Бо здавалося про те, що тут економічно, ну якби добробут, особливо центр і так далі, будується, наче якби, ну, можливість отримати якісь гроші, це починає руйнуватися. А тут тобі повістку, а економічні перспективи зникають. І оця от частинка, для якої важливо, що і до чого, вона задумовується по міграцію. Але вона, на жаль, меншість. Якби це була нормальна країна, то там був би середній клас, і цей середній клас би, наверно, розділився би на дві частини. Одні би поставили питання про те, що у нас безлад в країні Росії, і там відбулися би якісь події. А там не можуть відбутися події. Нема демократії, нема середнього класу, немає свободи слова, немає громадянського суспільства. Не може відбутися внутрішній цей процес. А є менша частинка, і вона розуміє, що перспективи в найближчий час якихось змін немає, місцевих лідерів, героїв немає, залишки Німцова вбили, Навального посадили. Ну чого чекати? Їх меншість у цій країні, і вони потрохи-потрохи починають роз'їжджатися. А за ними чіпляється додаткова частина людей, на жаль, які розносять російську заразу, як прокажені по всьому світу. Величезні враження від наших переселенців, від наших втікачів, від наших міст, де йде війна, про те, що вони чують від росіян, які теж втікли з Росії. Вони такі, як розносять заразу Путіна, і інформаційну цю от пропаганду, вони розносять по всьому світу. Бо вони інфіковані нею. Вони з одного боку наче втекли, оця от частинка, наче вона розумніша трошки. Наче вона якась не така, як та, що залишається в Росії. Наче вона... Але вона далі включає російський телевізор, спілкується зі своїми родинами, сидить в одних там вайберах, чатах, таких от інформаційних потоках, і потім по всьому світу розносить цю заразу. У нас величезна кількість по світу конфліктів між тими людьми, які втекли з Росії, щоб не змінювати Росію, і з українців, які за те, що хотіли змінювати Україну і змінюють Україну, відправили, наприклад, там родини і сім'ї, за те, що борються за Україну, вони величезно потерпають у цих конфліктах. Тому тут іще треба розуміти, чому світ потрошки закриває. А от чи варто робити цим росіянам винятки? Пам'ятаєте, тоді, коли була перша хвиля мобілізації, деякі країни європейські, вони, ну, міркували, пускати росіян, не пускати, робити винятки, ні, ну, там, можливо, зробити опитування, якщо вони проти Путіна, то пускати. От як з цими росіянами взагалі тепер вчиняти? Хотілося б, щоб дійсно от людина, яка покидає Росію, там щиро питала. Ну, щиро можна було би запитати. Що ти думаєш про Путіна? І він каже, Путін – військовий злочинець, якого потрібно посадити до тюрми. Так, перший тест пройшов. Друге питання – чий Крим? І що взагалі має відбутися із війною? Має казати, росіяни мають стати на коліна, покаятись перед українцями за те, що наробили, платити репарації, власне, повернути всі захоплені території і молити прохання, пробачення від людей до Господа Бога. І третє, і що, які наслідки, яке покарання? І третє питання, і Російська імперія, Російська Федерація повинна зникнути, а народи повинні отримати волю. Чеченці, і дагестанці, татари, і тувінці, башкіри, і, значить, всі решта поневолені народи від півночі до півдня, від Алтая до Соловків повинні, і Російська імперія повинна зникнути. Хотілося би, щоб кожен росіянин, який звідти виходить, він проходить цей тест. Але, на жаль, від більшості росіян, які тікають з Росії, якщо подивитися, що запитати і так далі, від мене нічого не залежить, не все так однозначно. От, ви знаєте, ми не винні у цьому, що сталося, ми не несемо за це відповідальності. От, що ми, я поза політикою, я поза суспільною, що ви зі мною взагалі про такі речі говорите? Ну і дуже дивно, от вони виїжджають, і вони не засуджують Путіна, вони називають, не називають його диктатором, вбивцею, вони називають його президентом. Так, так, я ж про це говорю. І розносять таким чином цю от заразу без відповідальності за те, що роками... Розумієте, чим ми відрізняємося? Ми, українці, ходили на Майдани, щоб виникла незалежна Україна. Робили студентські революції 90-го і 92-го року наші студенти, які вже зараз, ну, виросли і вже самі мають своїх дітей студентами. Ми робили величезну кількість громадянського суспільства, будували малий і середній бізнес. Ми боролися за те, щоб мати вільні демократичні вибори, ходили на помаранчеву революцію, боролися за свободу слова. От, робили величезну кількість речей. Ми 9 років воюємо за свою свободу. Ми хоронимо, ховаємо друзів. Ми
скидаємося як волонтери, ми робимо різні, ми будуємо ОСББ по будинках або будуємо сусідські організації. Ми намагаємося розвиватися. А вони такі, про Путіна боїться сказати, не несе відповідальності за те, що відбувається в Росії, і ще їм в світі повинні за те, що вони втікли з Росії. Розумієте? От ви кажете, що росіяни, які роз'їхалися по світу, вони несуть велику загрозу. А наскільки от є показовим, що Росію вперше не запросили на цю Мюнхенську безпекову конференцію? Ну, дивіться, не всі росіяни, да, є частина нормальних, вони рвуть російський паспорт, і на ці три питання от, відповідають ствердно. Крим український, Україні все повернути, каятися, платити, вибачатися і Російську імперію зруйнувати, Путіна зняти, в тюрму відправити, є нормальні. І більше того, є ще й такі росіяни, які не просто рвуть російські паспорта, а вступають у Збройні сили України, формують цілі підрозділи і кажуть, допоможемо Україні відбитися. Підемо в Росії порядок наводити. Звичайно, є винятки. То до цих росіян зовсім інше ставлення. Це про те, що ви говорили про ну особливе ставлення. Але я загалом про ситуацію з Росією. Загалом ситуація така, що розуміючи, що Росія несе інфікування і в масових силах поки що в свідомості там не відбулися зміни, а Путін і Москва досить сильно до сих пір контролюють інформаційним простором і залякуванням. Бо частина людей, які тікають з Росії, бояться будь-про що говорити, бо найдуть, вернуть, ще щось з нами зроблять або родичів там. Будуть мучити, репресувати, убивати і так далі, або там саджати, забирати майно. І вони бояться що-небудь говорити. А давайте поговоримо от про те, як їх відсікають від організації просто. Як протистояти Росії на прикладі Мюнхена. Зараз триває другий день цієї зустрічі. Да. От міжнародна безпекова конференція, там зібралися 150 очільників держав та високопосадовців, які дискусії ведуть сьогодні у другий день засідання. Розпитаємо зараз у нашої кореспондентки Олени Абрамович. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Олено, я тебе вітаю. І наш гість Олександр Салантай теж. Добрий день. Розкажи нам, будь ласка, яка атмосфера панує на Заході і що кажуть про Україну там? Так, вітаю Олександр, вітаю гостей, вітаю всіх українців. Так, саме ось в цьому готелі, до речі, у мене за спиною, власне, все відбувається. І там як кілька дискусійних майданчиків, так і низка кімнат для переговорів. І важлива деталь – вузькі коридори, в яких важко розминутися. І завдяки цьому Мюнхенська конференція безпеки, власне, і славиться як місце, де налагоджується контакт і з'являється діалог навіть там, де його воліли б уникнути. Але цього року, як ви вже обговорили з гостем, можливості взяти участь у цьому діалогу позбавили Росію, а окрім того, в такому ж чорному списку і Іран. І, як сказав голова форуму, навіщо дозволяти Лаврову транслювати меседжі Путіна? Тобто йому не місце в цих коридорах. Тим часом запросили до діалогу низку країн, які тою чи іншою мірою зараз перебувають під таким собі впливом Росії. Так, у сьогоднішніх ранкових дискусійних панелях беруть участь високопосадовці та представники громадянського суспільства, зокрема, із країн Африки, з деяких країн Близького Сходу та Латинської Америки. І як зазначив наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, війна в Україні для африканських країн в певному сенсі стала таким собі вікном можливостей, бо Захід нарешті звернув на них належну увагу. І не в гуманітарному сенсі, як це відбувалося раніше, а саме в геополітичному. І от зараз завданням таким на найближчу перспективу Макрон ставить знайти спільну мову і звірити цінно звірити вектор розвитку з цими регіонами. І він в цілому вчора був виступ Еммануеля Макрона, і він дуже багато говорив про російський вплив в Африці, висловив певне розчарування через те, що торік, як він сам сказав, він навіть повірив Путіну, коли той запевняв, що, наприклад, група Вагнера не має стосунку до Кремля. І я нагадаю просто, що це приватне воєнізоване угрупування, і минулого року воно виросло з 10 000 до 50 тисяч вояків, і 80% з них набрали серед російських в'язнів. І за даними, до речі, американських спецслужб, озвучених нещодавно, найбільша частина велика частина вагнерівців уже полягла в Україні. Ну і нам всім відома діяльність вагнерівців в Україні, а от в Африці вони допомагають тамтешнім диктаторам триматися при владі. І, власне, роблять це доволі такими варварськими способами. А вони розганяють демонстрації, викрадають активістів. Ну а натомість отримують, наприклад, доступ до родовищ з алмазами, золотом. Ну і в цілому Путін там має свій вплив через те, що
диктатори ці завдячують йому своєю лояльністю. Ну і от Захід нарешті помітив цю проблему і взявся за неї предметніше, працюють в цьому напрямку і наші дипломати. І, наприклад, під час останнього візиту Лаврова лідери двох африканських країн відмовилися з ним зустрічатися, тобто потроху відбуваються якісь зміни, суви в цій сфері. Загалом, Путін та російська війна згадуються на цій конференції у дуже жорстких і все частіших, чіткіших формулюваннях. Президент Макрон напередодні сказав фразу, яка, в принципі, багатьох журналістів навела на думку, що він розглядає варіант розпаду РФ. А ми ж запитали у нашого міністра Кулеби, чи обговорюють уже цю тему в кулуарах. А Дмитро Кулеба сказав, що насправді західні лідери починають розуміти, що якби такі зміни неминучі, проте поки що в голос вони цього не говорять. І от, власне, що саме сказав Макрон, зараз ми почуємо. Я тільки додам, що під час свого виступу французький президент наголосив, що не бачить сенсу зараз говорити з Путіним. А коли в цілому описував Росію, то підкреслював її занепад та імперські амбіції. Я не вірю у великі зміни в короткостроковій перспективі і не бачу для цього ознак. Не вірю, що зміна режиму щось дасть. І коли я чую, як багато людей виступають за зміну режиму, я запитую, на що міняти, хто наступний, хто ваш лідер? За останні десятиліття ми бачили багато змін режимів у багатьох країнах, і це були провали. Ну і такі слова з вуст французького президента – це дійсно зміна наративів, адже не так давно він говорив ще про необхідність зберегти обличчя Путіну, неодноразово дзвонив йому і, мабуть, до останнього залишав двері для діалогу відкритими. Загалом тут в стінах конференції багато зустрічей заплановано у нашого міністра Дмитра Кулеби. Він уже вчора зустрічався з генсеком НАТО. За його словами, НАТО має потроїти виробництво боєприпасів. Сьогодні буде мати також низку зустрічей. Зокрема, буде зустріч із міністром закордонних справ Німеччини, а також із представниками оборонної індустрії України та Німеччини, які мають разом обговорити майбутнє співпрацю. Також передбачена двостороння зустріч із держсекретарем США, і нам насправді вже вдалося поговорити із представниками Держдепу, адже офіційна позиція США на цій конференції буде висловлена через 2 години, тобто дещо пізніше, але ми вже отримали, скажімо, таке запевнення, що США так само, як і Франція, як і Німеччина, на цій конференції має позицію, що має бути саме перемога України, а не просто мир. Україна повинна побідіти. Вот это позиция США. Это решение президента Зеленского и правительства Украины. Когда это будет и в каком виде. Но вот мы видим как окончательный вот то, что все хотим видеть, это победа Украины. Ну, зазначу, що Володимир Зеленський, вчора відкриваючи конференцію, сказав, що перемога має статися до кінця цього року або навіть раніше. Дмитро Кулеба пізніше уточнив, що це така ціль України. Якщо не вдасться її досягти, ми будемо все одно боротися. Ну, а німецький канцлер заявив, що Путіну не варто розраховувати, що Захід втомиться підтримувати Україну і що з нами стоятиме стільки, скільки знадобиться. Колеги. Дякую тобі, Олена. Це була Олена Абрамович. Вона працює на безпековій Мюнхенській конференції. Отже, навіщо нам тут Путін і його пропаганда? Ну, це вже прямий меседж. Так. Про що він говорить? Ми бачимо, що на спортивних і на подіях дипломатичних, на культурних, усюди делегації максимально відсікають. Тобто, є розуміння того, про що ми з вами говорили на початку, що організовані будь-які спільноти, їх немає сенсу взагалі пускати на будь-які. Тобто, немає сенсу взагалі з росіянами ні про що говорити. Тобто, окремі люди, які тікають, це одна історія. Народ, який взагалі тікає, друга історія. А взагалі офіційна участь Росії у площадках, то взагалі третя історія. Там взагалі все зрозуміло. Прокажені руку не подаємо. Що змінилося загалом за рік на Мюнхенській конференції? Ми бачимо, що рік тому говорили про ймовірні загрози на території України і про те, як будемо рятувати Україну. Зараз говорять про те, що як допомогти Україні перемогти і що взагалі робити із Росією, яка воює в різних куточках світу.
за рік величезний прорив. Ми бачимо, що за рік фактично світ розвернувся у ставленні. Кому маємо подякувати? Ну, звичайно, українському народу, який проявив волю до стійкості, і всім, хто представляв український народ. Від наших політиків і дипломатів, до наших військових, які теж ходили на переговори і теж зустрічалися. Тобто всі, та волонтерів, які їздили, забирали машини в Ірландіях, Ісландіях, в Португаліях і Іспаніях, і через всю Європу гнали назад і допомагали. Тобто всі консолідовано, спільно, від малого до великого, українським народом, ми фактично змінили ставлення до себе. Від країни, якій ми світ бідкався. Про те, що ж буде, на вас нападуть, що ж буде, до країни, якій ви перемагаєте зло, і ми розуміємо, що це наша спільна проблема. І ми з вами в одному човні, і ми будемо допомагати вам стільки, скільки потрібно, бо ми розуміємо, що це насправді не за вами, а за вашими ресурсами, щоб воювати проти нас. Відповідно, ставлення змінилось. Це видно загальна рамка по Мюнхенській конференції. Є, звичайно, певні моменти, там приємні, там про Макрона, там то сьо, але ми з вами про це обговорили. І теж кореспондентка правильно про це чітко сказала, про те, що ми з вами підкреслювали, не тільки у Європу лізе, не тільки Білорусь окупував, лізе в Азію, в Африку, лізе по всьому світу, він цю заразу поширює, і світ розуміє цієї проблеми. А що робити от з Росією? От як сказала Олена, що там в кулуарах на Мюнхенській безпековій конференції вже обговорюють про те, що Росія має розпастися. Це пов'язано з тим, що зараз уже на рівні європейському відбулися навіть такі зустрічі на тему майбутнього Росії і її подальшого організації розпаду з виступами представників поневолених народів, які там з Росії, які представляють ті народи, які хочуть мати власну країну, власну самостійність і так далі, навіть на площадці Європарламенту. Але треба розуміти обмеження взагалі цих площадок, де взагалі можуть відбуватися подібні зустрічі, де можуть відбуватися подібні дискусії. От Рада безпеки ООН, де Росія член і співзасновник ООН по спадщині від Радянського Союзу. Там велика дискусія, чи законно, чи ні, насправді. Але от вона там є офіційно представлена. Там може бути така дискусія? Ну, ясно діло, що ні. Ну, тобто є офіційні організації світові, де кожну державу поважають як суверенітет, як статус. Там не можуть говорити про такі речі, там йдуть переговорні моменти, там міжнародне право діє. Така сама історія колись була з Радянським Союзом. Уже всі розуміли, що Радянський Союз іде до розпаду, уже Балтійські країни виходять, але на цих офіційних площадках не можна про це говорити, бо є міжнародне право, є правила, є етикет, протокол, дипломатія і так далі, і так далі. Але в тому велика цінність таких зібрань, там, як Давос, як Мюнхенська конференція, тому що там, по великому рахунку, зустрічаються люди, вони не як міжнародні дипломатичні делегації, переговори, протокол. Вони можуть говорити реальний стан справ у світі, що реально відбувається і що реально потрібно робити. І те, що тут, на цьому рівні, вже рік після того, як рік тому говорилося про те, що будемо робити, Росія хоче чергову країну нападати, а зараз говориться, що будемо робити з тим, щоб така взагалі країна зникла, яка здатна нападати на різні куточки світу, це великий прогрес, але поки що говорити про якийсь, щоб, ну, без зайвого оптимізму. Давайте без зайвого оптимізму. Ми ще дуже далекі до розпаду Росії. Ми ще дуже далекі до того, щоб в Росії почалися такі внутрішньоекономічні, соціальні процеси. Найбільша проблема, яка існує, це їхні люди. Як правильно сказав Макрон, от цього разу, я рідко коли з Макроном погоджуюсь, завжди критикую або дискутую після того, як він щось сказав, але от в цій частині, коли він сказав, от знесемо ми лідера Путіна, і замість раз Путіна, два Путіна, прийде якийсь три Путін. Щось поміняється в головах російського народу? Ні, це проблема. Проблема все-таки глибинна, сама велика глибинна проблема, що п'яна російська ізба не навела порядок у своєму домі. Є там пару нормальних господарств по Росії, але це рідкість. А більшість із них живуть просто жахливо і при тому мріють про захоплення світу. І у них ця зараза сидить в голові з часів Російської імперії, Радянського Союзу, і тепер Путін її підогріває. І це проблема, тому що можемо міняти раз Путін, два Путін, три Путін, скільки завгодно буде Путінів, але вони будуть мріяти далі про царя-батюшку, який разом з ними дає світу кузькіну мать і прикурить усьому світу. Тобто хворі люди, замість того, щоб бути нормальними людьми у світі, які вирішують свої проблеми і живуть щасливо своїм життям, вони хочуть жити чужим життям, нав'язуючи комусь щось. І це величезна проблема. Поки її не подолаємо, звичайно, заміна лідерів нічого не дасть. Ну і він ще сказав про те, що нема на кого міняти. Путін подбав, щоб не було на кого міняти. Я згадував, вбив Німцова, розгромив опозицію, посадив Навального, репресує Яшина. Ну, тобто всіх потенційних великих, малих, різних, він їх знищує. Пане Олександре, ще дуже багато тем, на які хотілося б з вами поговорити, але, на жаль, наш час закінчується. Дуже вам вдячний за те, що ви прийшли в нашу студію. Будемо чекати вас ще неодмінно. Дякую, до зустрічі. Гарного вам дня. Це був Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти.